Сухий корм Savory – свіжа індичка з куркою для цуценят усіх порід. Savory – це корм для цуценят супер-преміум-класу. Холістик, що вироблений із найкращих продуктів, що призначені для людей. У складі багато м'ясних інгредієнтів і відсутні шкідливі добавки. Рецептура Savory розроблена нутриціоністами та шеф-кухарями за принципами збалансованого, корисного та смачного раціону для цуценят усіх порід. Сухий корм Savory для цуценят містить 55% якісного м'яса індички та курки, суперфуди, яблука, цукіні, шпинат. Зберігати корм необхідно у темному прохолодному місці. Упаковка легко відкривається. Потягніть стрічку у місці відриву у пачці 1 та 3 кілограми. У пачці 12 кілограмів знайдіть стрічку з перфорацією та відірвіть її та відкрийте блістер. Гранули корму оптимального розміру для вживання цуценятами. Зберігайте корм в закритому пакуванні. Аналітичний склад корму відповідає вимогам правильного харчування, а вітамінний та мінеральний склад гарантує здоровий ріст та гармонійний розвиток маляти. Savory зроблений із свіжого м'яса, має унікальну рецептуру, підтримує імунітет та суглоби улюбленця. Норми годування кормом додатково вказані на упаковці. Корм випускається у 3 упаковках вагою 1 кг, 3 кг та 12 кг. Оберіть зручний формат. Have a Savory Day!